Майже 1 мільйон доларів. Саме настільки збагатились ділки із Вінниччини. Вони створили бізнес по сурогатному материнству. Зловмисники пропонували ряд послуг сурогатного материнства у медичних клініках міста Києва та Вінниці. Як кажуть правоохоронці, головним у цій схемі був вінницький бізнесмен. Разом зі спільниками створив приватні компанії, зокрема і так звану клініку, але не мав жодної ліцензії на ведення медичної практики. Так само не мав у своєму штаті лікарів. Суть його схеми полягала у тому, що клієнт укладав фіктивний шлюб, потім підшукували сурогатну матір, клієнт оплачував послуги, але нічого не отримував і з ним просто припиняли спілкування. Лише в поодиноких випадках для громадян, які вважали, що брали участь у програмі допоміжних репродуктивних технологій, сурогатні матері народжували дітей. З клієнтів, якими були українці та громадяни Китаю, ділки отримали по 30-50 тисяч доларів США. Слідчі оголосили про підозру за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України – шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах або організованою групою. А також у дії вбачаються ознаки злочину, передбачено частиною 2 статті 149 Кримінального кодексу України – торгівля людьми. Експерти говорять, що насправді між торгівлею людьми і сурогатним материнством – тонка межа. Те, яким чином це регулюється в Україні, воно не може регулювати досконало, не може захистити ні прав жінки, яка народжує, ні прав дитини, яка народилася. Тому що це регулюється взагалі на рівні Міністерства охорони здоров'я. Це регулюється наказом про затвердження порядку застосування допоміжних репродуктивних технологій в Україні і деякими окремими статтями кодексів, наприклад, там, сімейного кодексу. Тому, звичайно, це регулювання, воно однозначно не є досконалим. Узагалі ж на законодавчому рівні сурогатне материнство в Україні дозволено. Утім, багато питань щодо цього факту лишається як у правозахисників, так і у поліції. Тож у 2020 році вони об'єдналися у робочу групу з удосконалення законодавства у питанні сурогатного материнства. Фахівці напрацювали законопроєкт про сурогатне материнство, але уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова заявила, що його ще слід доопрацювати, адже наразі у проєкті закону дуже багато розбіжностей.